Після нічийної стартової чверті першого поєдинку 18-18 наступні дві десятихвилинки рівняни поступово виривались вперед в рахунку. За 2,5 хвилини до завершення четвертої чверті бекарівне Оздюшор перемагав в 6 очок, але перевагу втримати не вдалося. 74-74 і овертайм. В додатковій 5-й хвилинці баскетболісти з Чернігова зуміли вирвати перемогу 86-83. Я думаю, ми чуть-чуть в кінці взяли за счет опытных игроков. Я еще пару человек, мы, конечно, уже далеко не молодые, но хотим немножко помочь нашим ребятам. Поэтому, думаю, только за счет опытных игроков мы немножечко настроили нашу молодежь и получилось в овертайме в 3 очка выиграть. До повторного матчу більш зібраними підійшли гравці гостей. Лише в першій чверті вони дозволили рівнянам перемогти 18-16. А надалі хід гри взяли під власний контроль, лише збільшуючи перевагу, яка сягала більше 15 очок. В підсумку БК Чернігів переміг і в повторному матчі 62-54. Тренер рівнян Олег Сотник не приховував свого розчарування від результату. По іграм в Києві, то, що ми зіграли ігри в Києві, якби відчувається прогрес. От по цій грі я не можу сказати про прогрес. Тобто це молоді гравці, які дуже нестабільні, які залежать від настрою, від їхнього бажання. Тобто вони ще не є професіоналом. Когось виділити я не можу, тому що, скажімо, десь всі приблизно рівні. Є трошки там один-два гравця, які виділяються, а так всі більш-менш рівні. У 6 зіграних матчах рівняни мають в активі 1 перемогу при 5 поразках. Найближчих вихідних 28 та 29 листопада у Сарнах відбудеться рівненське дербі в рамках першої ліги чемпіонату України. Місцевий маяк прийматиме БК Рівне Оздюшор. Олександр Мрозович, Антон Пухов, телеканал ITV.